народні депутати не є учасниками цього кримінального провадження. Відповідно, у них зараз немає потреби перебування під час цієї процедури. Потреби в народного депутата, не ви вирішуєте. Згідно статусу народного депутата, я маю право доступу до будь-якого державного приміщення, зокрема Державного бюро розслідувань. Ви не маєте права обмежити мій доступ сюди. Крім того, двоє моїх колег зараз знаходяться там. На якій підставі мене не пускають, порушуючи закон про статус народного депутата? Прошу пояснити. Отже, народні депутати мають дійсно повне право, незважаючи на режимність об'єкту, відвідувати Державне бюро розслідувань. Але ви також можете скористатися своїм правом і написати запит відповідно. Я не збираюся писати запит. Ви зараз перешкоджаєте здійсненню моєї депутатської діяльності. Ви перешкоджаєте здійсненню депутатської діяльності. І будете за це відповідати. Ви закінчили? Ні. Закінчили? Я закінчу тоді, коли тоді я опинюся там. Так. А можна є закон, виконуйте, будь ласка. Не, ми не про принципи взаємно, це про виконання закону. А, пане Володимире, я знаю, якщо у народних депутатів залишилися тільки спроба мене допитати, ось то я, пане Володимире, я пояснила ситуацію. Я звертаюся до вас, до решти ТДБР, на якій підставі Державне бюро розслідування порушує закон про статус народного депутата. На якій підставі? Прошу обґрунтувати. Я ж пояснила вже. Ні, ви не пояснили. Я ще раз пояснила. Ви сказали, що я маю право доступу, ви не пустили. Ви є учасником кримінального провадження. Я і не збираюся ставати учасником кримінального провадження. Я збираюся пройти сюди, на що маю право. Крапка. Ну от. Все? Запит, приходьте, вам призначать. Я не маю робити запити, шановна. Є посвідчення, яке дає мені доступ сюди, як народного депутата. Я вам пояснила позицію ДБР. Мені немає що додати. Мене позиція ДБР не цікавить. Мене цікавить дотримання закону. Якщо позиція ДБР не відповідає закону, то очевидно, що ми будемо притягати до відповідальності, зокрема, представників ДБР. Я повністю... Ви не маєте права мене затримати. Будь ласка, тоді я пройду разом з вами. Ви спочатку...